майже не чув. Що будуть смотреть, то помічниш? Прикро, що... Знову ж таки, пан Папієв ввів в оману депутатів Чернівецької обласної ради, коли розказував, що будуть виділятися кошти ще того року. Але керівники, які мають рацію, які піклуються про свій край, де треба і варто жити, то вони будують ці перинатальні центри з нуля. Тобто нові будови, сучасні. У нас же все ж таки хочуть зробити реконструкцію існуючих будівель, де нещодавно було зроблено нормальний ремонт, і в цих пологих будинках можна було нормально приймати пологи. Тому ми бачимо, що заради цього це робиться. Все ж таки це корупційні схеми. Знову ж таки, завдячуючи управлінню капітального будівництва під проводом пана Карвацького, хочуть залучити чималі державні кошти для того, щоб, як завжди, їх розпиляти. По-іншому це не називається. Тобто я всі ці питання резонансні тримаю на контролі і передаю пану Папієву привіт палкий. Він каже, що він не забував, що я був депутатом обласної ради. Я все пам'ятаю, всі ці обіцянки, всі ці питання, які розглядалися, і все, що казалося, чому не можна це виконувати.